12 травня відбулося засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний містив 26 проєктів рішень. Першими розглянули і проголосували ті, що стосувалися затвердження звітів про виконання фінансових планів за минулий рік комунальних підприємств, що надають медичні послуги населенню. Подані звіти вже розглянула балансова комісія. Члени ж виконкому скористались нагодою заслухати керівників медзакладів та поставити їм запитання. Минулого року епідемія коронавірусної інфекції внесла свої корективи у роботу лікувальних установ, та все ж вдалося, окрім надання безпосередньо медичної допомоги населенню, виконати і чимало запланованих ремонтних робіт. Значним досягненням в галузі медицини Сміли стала побудова нової кисневої кріостанції. Нам вдалося залучити за кошти соцекономрозвитку з державного бюджету 6,7 мільйона гривень. Це на будівництво кисневої станції, яка на сьогоднішній день працює, яка облегшує роботу лікарні, хворих. І в тому числі ми економимо кошти міського бюджету на оплату послуг з електропостачання, тому що кисневі концентратори нам обходилися дуже дорого в їх експлуатації і в утриманні, зокрема, велика витрата електроенергії була. То сьогодні кріостанція у нас фактично економить нам кошти міського бюджету на оплату електроенергії. Позитивні зрушення були минулого року і в галузі соціально-економічного розвитку міста. Про це зазначила заступник начальника управління економічного розвитку. Нарешті міська влада, адміністрація, депутати повернулися до такого питання, як створення в місті індустріальних парків. І на область було подано земельну ділянку, це по шосе Кам'янка, площею 49,8 гектарів. Конкурс називався «Індустріальна ділянка Черкащина 2021». Де наша земельна ділянка посіла друге місце. Також рішення міської ради від 28 липня 2021 року номер 2024 затверджені заходи і створення індустріального парку в місті Сміла на території очисних споруд біля радіозаводу, можливо, знаєте. От. На жаль, ці всі роботи перенеслися на цей період, який в нас трошки присадив всю роботу. Ну, чекаємо, що все скоріше закінчиться і почнемо далі розвиватися. Минулого року вдалося виконати колосальний обсяг робіт. Зокрема, виконали капітальний ремонт Смілянської школи номер 11, збудували в центрі Сміли новенький дитячий майданчик, придбали вкрай потрібне обладнання для водопостачального підприємства. У попередньому році вдалося продати чи не найбільше об'єктів комунальної власності. Було продано 10 об'єктів комунальної власності. Загальна сума від приватизації до міського бюджету надійшла 1 875 900 гривень. Один із об'єктів, він повністю закрив заплановану нашу суму за 800 тисяч, це амбулаторія в місті Черкаси. Можливо, ви пам'ятаєте, коли нам передали Шевченківську лікарню і поліклініку, і амбулаторія в Черкасах, вона передалася нам, але ж вона була не використовувалася, і ми її продали за 800 тисяч. Усі, кожен на своєму місці, спрацювали злагоджено. І як результат, є чималі зрушення в розвитку Сміли. Проте є ще й перспектива та орієнтири, в напрямку яких є над чим працювати. Зокрема, нам вдалося залучити багато коштів з державного бюджету, з обласного бюджету, з інших бюджетів іншого рівня. Тому, я думаю, в 2021 році у нас дійсно був прорив. Звичайно, планів на 2022 рік у нас було більше, ніж на 2021, але в зв'язку з війною їх тимчасово вони призупинені, але я сподіваюся і вірю в те, що це тимчасово. Ми все ж таки продовжимо реконструкцію нашої вулично-шляхової мережі. Після закінчення війни і воєнного стану ми продовжимо реконструкцію наших комунальних закладів, це, зокрема, перш за все, лікарень, школ та дитячих садочків. Дуже на цей рік у нас багато було перспективних планів, повторюсь. Це і стадіон «Юність», це і наша міська лікарня, це і наші школи. Нам в минулому році вдалося відремонтувати капітально школу номер 11. Нам в минулому році вдалося, все ж таки, до кінця року ми зробили кріостанцію, про яку ми сьогодні вже говорили. Нам вдалося розпочати ремонт дороги Н-01. Я думаю, що після закінчення ми продовжимо ті добрі справи. Звичайно, на 22-й рік ті перспективні плани, які ми планували, вони сьогодні не виконуються. Але я сподіваюся, що ми, завдячуючи не тільки державному бюджету, а нашим підприємствам, установам, організаціям, які діють на території нашого міста, ми готові максимально допомагати і підтримувати. Сьогодні ми зустрічаємо, кожен день проводимо наради, зустрічі з підприємствами, які на окупованих територіях знаходяться.
Ми пропонуємо їм свою підтримку, пропонуємо у нас розміститися. Сьогодні буквально ми зустрічалися з одним із підприємств нашого міста, де є вільні площі, де є вільні приміщення для того, щоб розмістити підприємства з окупованих територій. Я все ж таки сподіваюся, що на Черкащину, зокрема і в Сміну, приїдуть люди, і в нас буде розвиток виробництва і розвиток промисловості, тому що наше місто промислове історично вже, і я думаю, промисловість нам потрібно розвивати. В минулому році ми вагоноремонтний завод, той, який прогнозували, все ж таки він у нас працює на сьогодні, не в тому масштабі, в якому планували, але люди проводять ремонти, підприємство відкрилося, підприємство зареєстроване в Смілі. Сьогодні перспективні плани, ми на минулому тижні зустрічалися з власником, вони вже в квітні місяці видали 3 вагона після ремонту. На травень місяць у них вже план стоїть 30 вагонів, і вони поступово будуть нарощувати свої потужності, зокрема в нашому місті. Немаловажно те, що керівники підприємств, зокрема ми з ними спілкуємося, і власники підприємств розуміють, що на тій території, на якій вони знаходяться, потрібно сплачувати і податки, тому і торгова марка «Хладік», які на колишніх площах Ажура знаходяться, вони сплачують нам ПДФО в місто, і вагоноремонтний завод, вони сплачують нам ПДФО також в місто. Тому місто отримає податок за землю і ПДФО від цих підприємств, які на сьогоднішній день переїхали. Тому перше було, це в нас торгова марка «Хладік», яка переїхала, їм було простіше, тому що вони мали тут свої площі, вони мали тут свої виробничі потужності, вони перевезли деякі обладнання звідти, деяких спеціалістів. Сьогодні вони вже в нас в місті працюють. І надалі ми готові приймати потенційних інвесторів і потенційних людей, які з тимчасово окупованих територій. Зокрема, у нас є виробничі площі і на машинобудівному заводі, у нас є виробничі площі і на Смілянському електромеханічному заводі. Ми проводили з керівниками цих підприємств зустрічі. Тому зараз люди ходять, люди цікавляться. Із Краматорська до нас люди приїжджали, з інших регіонів. Я думаю, що поступово один до одного вони притруться, власники підприємств і з владою. Немаловажно, я хочу подякувати всім і депутатському корпусу, і представникам виконавчого комітету, тому що коли приїжджають люди в область, цікавляться, де яка є політична ситуація в містах і в регіонах, то про Смілу ми показали своїм прикладом, що за півтора роки всі відзиваються позитивно, що в Смілі політична ситуація стабільна, міська рада, виконавчий комітет працюють стабільно, ніяких спотикачів немає, рішення приймаються одноголосно майже завжди і в користь бізнесу, скажімо так, ніхто нічого не вимагає. Тому навіть китайці, у нас вже сьогодні є перші перемовини з китайцями, китайці, бізнес Китаю, він, зокрема, знаходився в Харківській області, сьогодні ми з ними проводимо наради і співбесіди. Частково вони вже переїхали до нас в місто, і ми сподіваємося, що ті виробничі потужності, які були в Харківській області, а там дуже великі і потужні були виробничі потужності китайського бізнесу, вони перемістяться до нас в місто Сміла. Є перемовини там із іншими інвесторами, які сьогодні, на жаль, на окупованих територіях. Тому я сподіваюся, що в 2022 році, звичайно, прориву великого не буде, але ми втримуємо ті позиції і ті темпи, які ми розпочали в 2021 році, і думаю, що розвиток все ж таки, головне нам, щоб був мир і спокій в нашій державі, перемога, а після перемоги буде все, і зокрема в нашому місті. Цього дня виконком схвалив виплату допомоги на поховання, надання одноразової матеріальної допомоги смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, погодили члени виконкому відповідно до звернень командирів і допомогу військовим частинам для покращення їх обороноздатності та схвалили програму сприяння і забезпечення добровольчих формувань Смілянської територіальної громади на найближчі 3 роки. Один з членів виконкому зауважив, що більше коштів варто виділяти і на вирішення екологічних проблем. Ми зараз виділяємо мінімум коштів, да, думаємо, та ну нічого, це саме, але ситуація усугубляється з такою прогресією, що послідуючі роки нужно буде в десятки разів більше виділяти, ніж якби ми виділили у 2021 році і освоїли ці кошти. Навколишнє середовище прогресує, на жаль,
дуже в великих темпах і не в нашу користь. Тому, якщо хочемо, мріємо і бажаємо, щоб все було тут, це повинно бути один із пріоритетних напрямків. Пропозиції Миколи Малинки присутні взяли до уваги. Завершили роботу виконкому традиційно розглядом питань служби у справах дітей.